Так, звертаюся до наших українських журналістів і звертаюся до журналістів усього світу. Висвітлюйте всю правду, яку тільки можете. Я знаю, що журналіста Гонгадзе убили за правду. Його мама скільки старалася, щоб похоронити сина, але їй не дали. Її похоронили раніше. На превеликий жаль. Так само мою дитину теж катують, Надію, у російських тюрмах. Прошу вас, висвітлюйте всю справедливу історію, як путінська банда катує мою дитину в тюрмах Росії. Прошу, опублікуйте на весь світ, чим побільше, чим ширше, для того, щоб мою дитину виручили із путінської тюрми. Це тюрма Росія, це тюрма всіх народів. Тому прошу вас, застерігаю, щоб більше не попадали наші діти в тюрми Росії. У кожного є діти, у кожного є внуки. Прошу, допоможіть.